В Ужгороді розпочався перший етап реалізації спільної ініціативи «Гускру.UA» щодо покращення якості життя дітей, хворих на онкопатологію. Проєкт спрямований на Закарпаття, Кошицький та Пряшівський регіони в рамках програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. В участі задіяні два партнери – громадська організація «Світло допомоги» місту Кошице та громадська організація «Рада захисту прав пацієнтів та медичних працівників» місту Ужгород, яку заснував заслужений лікар України Степан Біляк. У середу, 10 червня, Ужгородській дитячій лікарні передали комплект медичного обладнання – автоматичний сучасний біохімічний аналізатор, веновізор та ларингоскоп. Також прибули фахівці-інженери, які навчать лікарів користуватися сучасними приладами. Це новітнє високотехнологічне обладнання. Це, я думаю, що цей апарат приведе нашу лабораторію до якогось прогресу, автоматизації у роботі. І він виключить у нас таку рутинну роботу, такі процеси рутинні, і виключить людський фактор. Програму транскордонного співробітництва розпочато у листопаді минулого року з метою покращення діагностики, лікування та реабілітації дітей з онкозахворюваннями. У рамках реалізації проєкту передбачена співпраця між партнерами та обмін досвідом, навчання онкологів, педіатрів, сімейних лікарів, гематологів, реабілітологів, психологів та підвищення їх професійного рівня. Основні медичні заклади забезпечуються необхідним обладнанням для діагностики та лікування онкопатології. Хворим дітям та їхнім родинам надаватиметься медична, соціальна та психологічна допомога. А на базі одного із санаторіїв буде створено реабілітаційне відділення для онкохворих дітей в стадії ремісії. Орієнтовний обсяг фінансування складає близько 180 тисяч євро. 90% загальної суми фінансує ЄС, 10% – Степан Біляк. Ми чекаємо дуже гарних результатів від даного транскордонного проєкту, адже основним блоком в реалізації його є покращення ранньої діагностики, раннього виявлення онкопатології у дітей. В подальшому – корекції і специфічної діагностики цього захворювання. На рахунку заснованої Степаном Біляком громадської організації чимало благодійних ініціатив. Цим проєктом лікар особливо пишається, адже такого обладнання надзвичайно потребував Ужгород. Я дякую Богу, що вдалося цей проєкт реалізувати. Все-таки мова йде про благодійну допомогу діткам, які дійсно хворіють, які потребують допомоги і з боку громадських організацій. І таким чином ми дійсно виконуємо і добру справу, про яку говорив іще Ісус Христос, що навіть віра без добрих справ, вона мертва. Засновник громадської організації Степан Біляк та головний лікар Ужгородської дитячої міської клінічної лікарні Ігор Рожко підписали угоду про співробітництво. Сторони домовилися про координацію дій, а інженери вже приступили до монтажу апарату та навчання персоналу. У подальшому ми інформуватимемо вас про наступні етапи реалізації програми.